Гірко та розчарування була надзвичайно сильною. Неважко уявити, що в період цього бурхливо-драматичного роману Шевченко був знервованим і неспокійним. І поповзли серед знайомих чутки про його пияцтво. За життя поета та й після його смерті охочих поглузувати і зліпити з нього образ неотесаного хохла-бурлаки вистачало. У геніїв не бракує тих, хто їм заздрить. І полетіли листи у Нижній Новгород від друзів, які докоряли Тарасові за його необережні кроки і витівки. Михайло Семенович Щепкін написав перший. «Ти, кажуть, друже, кутнув трохи. Жоден ляпас мене б так не зневажив. Бог тобі суддя, не жалієш ти і себе, і друзів твоїх. Погано, дуже погано. Не накидай цього на свою натуру і характер. Я цього не допущаю. Чоловік тим і різниця від скотини. У нього є воля. Дружба сувора, а ти сам зарахував мене у друзі. І потому нарікай на себе. А все-таки цілую тебе без ліку у твою бороду». «Яка оце тобі сорока брехуха на хвості принесла, що я тут нічого не роблю, тільки бенкетую? Брехня, їй же Богу брехня! Та й сам таки подумай гарненько, хто ж нас шануватиме, як ми самі себе не шануємо? Я ж уже не хлопець нерозумний. І от старості, слава Богу, ще не одурів, щоб таке виробляти, як ти пишеш. Плюнь, мій голубе сизий, на цю паскудну брехню і знай, коли мене неволя і горе не побороло, то я сам не звалюся. А тобі велике-превелике спасибі за щирую любов твою, мій голубе сизий, мій друже єдиний». У той час, коли обріхували у неробстві Шевченка, він закінчував повість «Матрос», яку назвав «Прогулка з удовольствием і не без моралі», і направив до Москви Сергію Аксакову. А до того ж одержав від Герна із Оренбурга свої потаємні захалявні книжечки і почав їх редагувати. Нарешті, 25 лютого, у свій 44-й день народження, через день після остаточного розриву з Півновою, Шевченко дістав листа від Михайла Лазаревського про те, що нарешті він має дозвіл на проживання у Петербурзі. Тепер уже нічого не затримувало Тараса Шевченка у Нижньому Новгороді. І через тиждень він вирушив спочатку до Москви, а потім до Петербургу. 10 березня об 11 годині вечора приїхав до Москви. Взяв покої за рубль сріблом за добу в якомусь прекрасному готелі. І заледве зміг допроситися чаю. О, Москва! О, караван-сарай! Під гучною фірмою готель, та ще й з швейцаром. На щастя, у Москві було багато друзів, яких Шевченко збирався відвідати після тривалої розлуки. Два тижні мешкав у Михайла Семеновича Щепкіна. Думав, що погостює тут недовго, але довелося затриматися, бо знову підкосила стара хвороба. Око розпухло і почервоніло, і лікарі заборонили тиждень виходити на холод. А через тиждень Шевченко у супроводі Щепкіна вже ходив і їздив по Москві. І за один день вони могли, незважаючи на весняне багно і воду під ногами, обійти пішки мало не чверть міста. Це був страсний тиждень, однак радість зустрічей від цього не стала меншою. Одного такого дня, потайки від лікарів, увечері відвідав давно небаченого друга мого княжну Варвару Миколаївну Ріпніну. Вона щасливо змінилася, потовстішала і неначе помолодшала. І вдалася у святенництво, чого я раніше не помічав. Чи не зустріла вона у Москві гарного духівника? Мабуть, обидва герої колишнього незавершеного роману чекали від цієї зустрічі значно більшого. Адже в минулому було так багато щирих почуттів, проте там вони і залишилися.
Бо тепер і Варварі Миколаївні здалося, що поет постарів і згас. Наступного дня Шевченко завітав до Михайла Максимовича. Найбільше враження справила на поета молода дружина його давнього друга – Марія Васильівна. Максимович одружився дуже пізно, майже 50 років, а дружина була на 30 років молодша за нього. Вона цілком зачарувала поета. Господині Максимовича не застали вдома. Вона була у церкві. Говіє. Незабаром з'явилася вона, і похмура обитель учено просвітлішала. Яке миле, прекрасне створіння. Та що в ній найбільш чарівливе, це чистий, цнотливий тип моєї землячки. Вона зіграла для нас на фортепіано декілька наших пісень. Так чисто, безманірно, як жодна велика артистка грати не вміє. І де він, старий антикварій, викопав таке свіже, чисте добро? І сумно, і заздрісно. Я написав їй на пам'ять свій весняний вечір, садок вишневий коло хати, а вона подарувала мені, щоб носити на шиї, київський образок. Наївний, прекрасний подарунок. Через кілька днів Тарас знову відвідав Максимовичів. Незважаючи на Страсну п'ятницю, Марія цілий вечір співала українські пісні. А потім Тарас побував у них третє. У Шевченка, який зовсім недавно зазнав фіаско у сватанні, мабуть, це щасливе подружжя знову вселило надію і бажання мати свою родину. Час перебування Шевченка у Москві добігав кінця. Незабаром, попрощавшись з гостинним Щепкіним, він сів на потяг і увечері 27 березня зійшов з вагона на платформу Петербургу і пішов на квартиру свого щирого друга Михайла Лазаревського. У перший же день по снігу та сльоті пішки оббігав я половину міста майже без потреби. Тоді ж увечері перший візит зробив до графа і графині Толстих. Дочка Толстих Катерина, яка згодом стала відомою художницею Юнге, була тоді підлітком. Вона згадувала їхню першу зустріч із Тарасом Григоровичем. Нарешті настав жаданий день, коли ми мали побачити його. Ми з матір'ю не поїхали на залізницю, хотіли зустріти його вдома. І за вмиранням серця чекали. Пролунав дзвінок, увійшов він з довгою бородою, з добродушною усмішкою, з очима повними любові і сліз. Серденькі мої, друзі мої, рідні мої. Уже й не знаю, що тут було. Всі цілувалися, всі плакали, всі разом говорили. За приписом, Шевченко мав жити у Толстих, тому що граф узяв його на поруки. Але оскільки в квартирі не було місця, Тарас одержав тут же, у приміщенні Академії мистецтв, дві кімнати – майстерню і спальню. Петербург широко відкрив поетові свої обійми. Якась несамовита людська повінь розлилась навколо нього і готова була його поглинути. Щодня він записував у щоденнику про нові й нові зустрічі із старими і новими знайомими, безкінечний ланцюг розваг і урочистих прийомів. Разом з тим, знову Шевченко відчуває себе приниженим і невільним, бо він тепер на поруках і не має права виїхати зі столиці. Наміри мої подивитися Москву в кінці травня не збулися. Мене зобов'язали не покидати Пітер впродовж року. Трагедія перейшла в комедію. Одного разу він сказав собі: боюся, щоб не став я модною фігурою в Петербурзі. І таки став. У його щоденнику вже немає місця спогадам і роздумам. Він перетворився на телеграфне записування гостин. Через 2 місяці Шевченко припиняє нотувати ці враження і дарує щоденник Михайлові Лазаревському. Потрібно було ставати до роботи. До цього закликав Тараса у листах і старий Щепкін. До праці і до праці. Не давай бездіяльності опанувати себе. Ще тоді, коли Шевченко одержав звістку про звільнення у Новопетровському укріпленні, він занотував собі на майбутнє. Матеріальне своє існування я маю намір влаштувати так, зрозуміло, за допомогою моїх друзів.
Про живопис мені тепер і думати нема чого. Це було б схоже на віру в те, що на вербі виростуть груші. 10 років без вправ можуть зробити із великого віртуоза, звичайнісінького балалаєчника. Я думаю присвятити себе безроздільно гравюрі акватинта. Тоді це була програма його подальшого творчого життя у разі повернення в столицю і в академію. Тепер він вирішив обов'язково виконати її. Оскільки в академії мистецтв не було класу гравірування, то Тарас Шевченко знайшов у столиці старих майстрів, які опанували цей вид творчості, і став наполегливо, де самотужки, а де і з їхньою допомогою, торувати свою дорогу. З усіх витончених мистецтв мені тепер найбільше до вподоби гравюра. Бути хорошим гравером означає бути розповсюджувачем прекрасного і повчального в суспільстві. Скільки вишуканих творів, що доступні тільки багатіям, коптилося б у похмурих галереях без твого чудодійного різця. Божественне покликання гравера. Для своєї першої граверської праці Шевченко обирає святу родину Моріліо. Ця тема була у той час особливо наболілою для Тараса. Цю роботу він закінчив уже влітку і одразу розпочав рембрандтівську «Притчу про виноградаря». Рембрандт був його улюбленим живописцем. У нього Тарас навчався прийомам світлотіні. Він зазвичай шукав джерело світла у своїх художніх композиціях. Саме за це роботи Шевченка називали подібними до рембрандтівських. Влітку Петербург спорожнів, усі роз'їхалися на дачі. І тому Тарас спокійно поринув у граверську роботу. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих. Thank you.